У Хусті з'явилася база для творчої платформи «Омут», до якої належать вільні, молоді, творчі люди, однодумці. Розмістилася вона на третьому поверсі міської бібліотеки. Організатори «Омута» – студенти УЖНУ, хустяни Володимир та Валерія. Тому й не дивно, що основне місце локації платформи у їхньому рідному місті. До того ж, тут і міська влада пішла на зустріч уродженцям Хуста і всіляко підтримує креативні ідеї молоді. Однак, що відрадно, «Омут» розвивається і в Ужгороді. Ми допомагаємо молоді і більш і сформованим поетам в тому, щоб допомогти їм пропити те, що вони роблять, тобто мистецтво. Так як є слухачі, є люди, яких слухають, а от має бути якийсь медіум, і це ми. Творча платформа «Омут» покликана для того, щоб розвивати таланти не тільки міста Хуст, але і Закарпаття, України. Ми проводили акустичні вечора і проводимо лекції на базі «Омута». Наприклад, лекції з музики, теорія музики. Раз у році творча платформа організовує у Хусті арт-фест «Мідний чайник». Цього року він третій по рахунку. Силами студентської молоді та за підтримки небайдужих краян фестиваль живе. Це мистецтво для людей. Тобто, якщо люди відчувають, вони можуть розкрити в собі якісь відчуття до мистецтва і можуть їх примножити, а ми в цьому будемо допомагати, тому що це наше завдання. Різниця заключається в тому, що між іншими заходами, що, по-перше, ми ростемо, розвиваємося, а по-друге, ми кожного заходу стараємося піднімати нові теми і разом з новими темами змінюється і обстановка. Стартував фест із відкриття фотовиставки 17-річної Яни Павлишинець. Фото зроблені у чорно-білих тонах, аби підкреслити контрасти життя. Дуже цікаво, насправді, дуже добре, що у нас виставки проводяться. На всіх роботах юного фотографа – портрети людей, які різні за віком і мають різні історії. Однак об'єднує їх одне – прагнення жити. Стимули, які вдалося закарбувати за допомогою об'єктиву фотоапарату дівчини. Організатори кажуть, що стикаються із труднощами. Фонди, бюджет – це все треба знайти, а будучи студентами, в основному безробітними, теж дуже далеко не зайдеш. І за цього дуже часто треба було імпровізувати, якось без коштів вирішувати проблему, але це лише допомогло зробити захід більш особливим. Унікальним таки був вечір фесту, який базувався у міському парку. Сюди з'їхалася молодь з усього Закарпаття, Львівщини та Івано-Франківщини.